Я переконаний в тому, що ми забезпечуємо економічне зростання. Я переконаний в тому, що найближчим часом Європейський Союз прийме рішення, уже лічені тижні залишилися до того, коли відкриють безвізові двері об'єднана Європа для українців. Я переконаний в тому, що найближчим часом ми отримаємо потужну фінансову подушку для реформ у вигляді транша Євросоюзу. І я переконаний в тому, що і перемога буде за нами. За об'єднаною, сильною Україною.